коли згубили зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двигтів отой музесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. Це вже було не зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. О, перший бій тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Мій перший вірш, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна. Якби знайшлася неспалима книга, як та неопалима купина, і скресла вікова таємна крига, і вся ця передержана війна. Усі віки ми чуєм брязкіт зброї, були боги в нас і були герої. А правду так ніхто не написав, вся Україна як руїни трої. Донецький степ, могили без земель, і хресний шлях до Києва з Лубень. З Молдови аж до самої Волині стоять сиріцькі хати у довині. Дітей без мужа ставили на ноги, ні захисту в житті, ні допомоги. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем, і за волошку в житті золотому, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Белза Владислава.